А зараз ми переходимо до ключової події цьогорічного форуму. Ми, звісно, були б раді вітати нашого наступного спікера тут. І я впевнений, що він без радістю відвідав наш форум. Але з огляду на очевидні причини, він не має змоги нас сьогодні відвідати. Він став справжнім символом і обличчям українського спротиву. Це, звісно ж, пан президент Зеленський. Дуже дякую. Доброго дня. Пані президенте Чебутова, пані президенте фон дер Ляєн, пане прем'єр-міністре Хегер, пані та панове, усі присутні, дорогі друзі, вдячний за честь звернутися до вас сьогодні. Цьогоріч Братиславський форум вперше в своїй історії організований так, що його панелі проходитимуть не тільки на землі, але й на воді, на судні, на річці Дунай. І мені здається важливим саме цей образ, бо обговорювати виклики європейській безпеці та стабільності, загрози усьому людству сьогодні просто неможливо комплексно без врахування усього того, що відбувається на воді. Однією з найважливіших мішеней для російської армії в Україні зараз є мости через ріки. Буває, що російська армія тричі наносить ракетні удари по одному і тому ж мосту, щоб його повністю зруйнувати. Неможливо переоцінити і загрозу, яку російська агресія створила для водного потенціалу усієї нашої частини Європи, центру і сходу Чорноморського басейну. Характер бойових дій російської армії відверто варварський. Вони просто знищують абсолютно все, жорстко бомбардують і житлові будинки, і промислові підприємства. Зокрема, екологічно небезпечні хімічні виробництва, металургійні заводи тощо. Бойові дії на Донбасі ще з 2014 року створили загрозу забруднення підземних вод. Якщо продовжиться затоплення вугільних шахт на Донбасі, а серед них є, до речі, наприклад, шахта Юнком, в якій у 1979 році був здійснений підземний ядерний вибух, то отрута і навіть радіоактивне забруднення можуть потрапити не тільки в річки України, але й в Чорне і Азовське моря. Звичайно, говорячи про безпекові виклики, пов'язані з нашими акваторіями, акваторіями річок, акваторіями морей, неможливо оминути блокаду Російської Федерації українських портів. Через цей акт агресії російської держави світ на порозі продовольчої кризи. І це не просто якась проблема з продовольством, це дефіцит на ринку, це катастрофічне зростання цін на базові продукти, це загроза голоду для десятків мільйонів людей в різних країнах. І якщо цьому не запобігти, отримуємо проблему політичного хаосу в деяких державах Африки, Азії, а отже, міграційну кризу в Європі, коли люди з країн, які страждають від голоду, шукатимуть спасіння. Також продовольча криза неминуче призведе до масштабних протестів і в європейських країнах. Багатьом урядам доведеться пояснювати протестуючим на вулицях різних європейських міст, чому наш континент опинився в заручниках однієї держави. Ця держава – Росія. І однієї людини в Москві, яка віддала наказ щодо морської блокади України. І зараз я згадав лише деякі наслідки, лише в одній сфері, з багатьох, в яких ми маємо надзвичайні загрози, надзвичайні виклики. Як ми повинні на все це реагувати? Пані та панове, давайте знову згадаємо річку Дунай. Вона однаково збагачує різні народи і різні міста. Братиславу, Відень, Будапешт, Лінц, Регенсбург, Белград, Ізмаїл та інші. Словаччину, Австрію, Німеччину, Румунію, Сербію, Угорщину, Молдову і Україну. Щоб Дунай залишався чистим і безпечним,
щоб його економічний потенціал, зокрема транспортний, працював на повну силу, потрібна співпраця усіх країн, яким природа подарувала цю річку. А отже, потрібна єдність, потрібне розуміння, потрібне уміння говорити і домовлятись заради спільного інтересу. А це, до речі, ключові речі для мирного та вільного життя в Європі. Це те, що уміє Словаччина, це те, що уміє Україна, це те, що уміють інші держави, наші партнери. І це те, що свідомо ігнорує Росія. Чи намагається вона когось почути, зрозуміти? Ні. Чи визнає Росія спільні інтереси? Ні. Вона бачить лише власні. Причому трактує їх доволі специфічно, не як інтереси всього російського народу, а як егоїстичні бажання маленької купки господарів держав. А як Росія сприймає саме поняття єдності, тільки як спробу підкорити інших, поставити їх в залежність від себе, знищити їхню самобутність. Так вони трактують єдність, коли інші і будь-яке різноманіття просто знищуються. І саме це вони роблять на території України. Намагаються не просто вбивати людей, а стерти сам факт того, що є наша держава, що є Україна. І що Україна прагне бути повноправною частиною об'єднаної Європи. Це відверто антиєвропейська політика Росії. І така політика зобов'язує Європу реагувати. Реагувати принципово. По-перше, підтримувати Україну ще активніше зброєю, фінансами, політично. Ми вдячні за допомогу, яку вже отримуємо. Кожному і кожній, хто нам допомагає. Але постачання зброї потрібно нарощувати, бо саме на полі бою в Україні вирішується, чи збережеться свобода в Європі для усіх народів без виключення. І саме зараз на полі бою в Україні ситуація, яка може забезпечити перелом в протистоянні. Саме зараз, саме в ці дні, коли Росія програє у війні проти України, свобода європейців переможе на десятиліття вперед. По-друге, це санкції. Головний сенс санкційних пакетів Європейського Союзу – це не просто завдати шкоду Росії, а зробити Європу незалежною від Росії, обірвати усі критичні зв'язки між Росією та країнами Європи, які Москва використовує як зброю, зокрема енергетичну. І тому я вважаю неприйнятним, коли на обговорення санкційного пакету, зокрема 6-го, витрачається стільки часу. Це всі наші люди, це всі наші дні, понад місяць. Звичайно, добре, що 6-й санкційний пакет нарешті оформлений, але він має запрацювати невідкладно, щоб можна було перейти далі до підготовки вже і 7-го санкційного пакету. Кожен зв'язок Європи з Росією, який ще залишається, це мотузка, яку російська держава спробує перетворити на удавку. По-третє, ми маємо посилювати єдність Європи, справжню єдність. І головним кроком на цьому шляху має стати надання Україні статусу кандидата у члени Європейського Союзу, а згодом і повноправне членство. Не може бути навіть спокуси у Росії допускати, що європейські країни не підтримують Україну в цьому питанні. Бо якщо Росія відчує, що Європа дає слабину, і може залишити Україну без очевидно необхідного рішення про кандидатство, то це буде одним з найбільших дестабілізуючих факторів для континенту за увесь час повномасштабної війни Росії проти України. Пані та панове, ми маємо надати відповіді на усі виклики та небезпеки, які створила Російська Федерація проти нас. Проти нас з вами – політика, економіка, військова сфера, продовольство, екологія, міграція. Немає такої галузі нашого життя, в якій не було би катастрофи, кризи,
чи загрози катастрофи або кризи внаслідок дій Росії. Якість наших відповідей безпосередньо залежить тільки від одного – від нашої єдності. Будь-яке розділення в Європі – це шанс. Шанс для Росії. Для того, щоб вона продовжила свою агресивну політику. Я вірю, що ви це усвідомлюєте, а отже вірю, що ми зможемо захистити наш континент, наших людей від усього того, що сьогодні нам загрожує. Але також маємо думати і про завтрашній день, про те, що буде після перемоги, а ми дуже віримо в перемогу разом з вами, над тиранією. Саме тому Україна вже працює над масштабною ініціативою United24. Це система інструментів, які зможуть, коли будуть повністю побудовані, захищати не тільки нашу державу, але й інші народи від загрози збройної агресії, від стихійного лиха та усього того, що може зруйнувати життя. Ми маємо на меті зробити так, щоб за 24 години кожна держава, яка потребує допомоги, могла її отримати. На сьогодні в світі немає такого інструменту, на жаль, хоча очевидно, що є потреба в ньому. Тож я закликаю вас ознайомитись з тим, як працює перший елемент цієї майбутньої інфраструктури, фандрейзингова платформа, яка дозволяє акумулювати кошти з різних джерел для різних потреб, зокрема оборонних, інфраструктурних, медичних, соціальних. Кожен і кожна без будь-якої бюрократії можуть самі визначити, як допомогти державі, яка цього потребує. Поступово ми додамо до United24 ще й інші інструменти, дипломатичні інструменти, санкційні, технічні, все це разом з вами, які дозволять суттєво оновити існуючу глобальну архітектуру безпеки. Впевнений, необхідність її оновлення також буде однією з ключових тем ваших дискусій. Тож, зверніть увагу на українські пропозиції та не забувайте, що нас усіх намагається знищити держава, для якої будь-що – це зброя або шлях для агресії. В тому числі і ваш мирний і прекрасний Дунай. Захищайте нас, захищайте себе. Слава Україні! Дякую. Дуже дякую. Дуже дякую. Для мене це велика честь. Дуже дякую. Пане президенте, Володимир Олександрович, дякуємо вам перш за все за те, що ви приєдналися до нас за цих складних часів. Я не знаю, чи чули ви ці оплески, але тут пронеслася справжня хвиля солідарності. І зараз ми демонструємо цю солідарність із вами. Ми засвідчуємо, що ми разом з вами сподіваємося, що ви відчули це в Києві. Ви звучали по-справжньому як незламна людина, як завжди. І ми впевнені, що Україна переможе у цій війні. Чи можете ви нас поінформувати про бойовий дух серед вашого народу? Ви говорите з українцями, ви були нещодавно на фронті. То чи можете ви нас поінформувати про бойовий дух українців, про їхні настрої? Я точно все це відчуваю, і я точно все це бачу, і у мене 100% впевненість щодо присутніх в цій залі поважних гостей, поважних лідерів. Лідери нас підтримують, лідери цих держав, сьогоднішні лідери, або це президенти минулих часів, але тим не менш ми це точно відчуваємо. Ми навчились за ці роки, місяці і дуже складні часи, скажімо так, війни, точно відрізняти, скажімо так, не по звуку, а точно розуміти, хто нам друг, хто партнер, а хто також є на мапі серед сусідів. Тому я знаю, що в цій залі
теплі наші друзі, які нас підтримують. Підтримують тими речами, про які я вже говорив. Головне – це дух, про який ви сказали. Тож, наш дух дуже сильно залежить від вашого духу, духу підтримки. І дух цей, я можу бути достатньо прагматичним, але тим не менш, наповнення цього духу залежить від конкретних речей. Коли я говорю, що я вдячний Словаччині за підтримку, то наповнення тут серйозне не тільки в словах і в риториці, а в намаганнях, в зброї, в санкціях, в фінансах, в багатьох речах. І так само, як пані Урсула фон дер Ляєн, я її бачу, вона присутня, і так само я знаю, скільки разів ми спілкувались постійно, і як Урсула підтримує майбутнє членство України в Європейському Союзі, а також різні збори грошей, які допомагають нашим людям, які виїхали через цю війну на інші території, території дружніх держав. Ще раз кажу, що велика різниця між дружніми державами і просто державами, які також щось демонструють. А щодо того, що відбувається у нас, дух незламний, це в нас є в українцях. Я дуже, дуже радий, що це помітили різні скептики. І бачу, що ми дійсно не просто боремося за ці цінності, свободи, демократії, прав людини. Ми в них реально віримо. І це не просто для нас девізи чи написи. Вони у нас викорбовані, як то кажуть, всередині, в душі і в серці. Тому все це по-справжньому, все це від щирого серця, і все це, тому все це дієво. Щодо ситуації на фронті, вона залежить від цієї міцності, від вашої допомоги, але перш за все залежить від того духу, про який ви сказали. На Харківському напрямку у нас є на сьогодні потужні кроки вперед. На сході нашої держави дуже складна ситуація. До 100 людей на сході держави, де Росія зібрала всі свої війська на сьогодні, все, що в них є, на сході держави до 100 людей гине. Сьогодні щодня гине. І біля декількох сотень людей, 450-500 людей навіть іноді буває поранених щодня. Це на сході нашої держави. Там іде битва. Битва саме за все це, битва за ці цінності. Тому я хочу, щоб всі усвідомлювали, що після деокупації Києва і деяких областей нашої держави війна продовжується і сотні людей не дочекається щоденно, сотні сімей не дочекаються своїх близьких щоденно. І тому це для нас великий-великий виклик. А в цілому ми віримо в нашу перемогу і точно переможемо. Сумнівів немає. Звісно, пане президенте, ми безсумнівно переможемо. Ви вже висловили вашу вдячність європейським лідерам. Багато хто з них зараз є у цій залі. Ви закликаєте їх до постачання більшої кількості зброї. А можливо, є ще щось, що вони можуть зробити, тому що зараз у вас є можливість звернутися до всіх цих людей. Звісно, ви говорите з ними і поза межами цієї конференції. Але з точки зору України, що ви ще хочете бачити, крім зброї? Зброя – це правда номер один. Зброя, вона різна. Ми говоримо не тільки про артилерію, ми говоримо не тільки про різні ракетні системи. Ми говоримо про ту зброю, яка об'єднує наш народ. Бо сам по собі наш народ і єдність будь-якого народу – це найголовніша зброя будь-якої держави, повірте це нам. І об'єднання народу залежить від мотивації. Мотивація, коли на нас дивиться весь світ, вся Європа і нас підтримує, це велика мотивація. І якщо ви не будете втомлюватись нас підтримувати духом, силою, політично, український народ теж не втомиться захищати ті самі цінності.
Коли ми говоримо про те, чим допомогти, питання, ми всі розуміємо, що питання членства в Європейському Союзі, воно вирішується не за один день і не за місяць, це зрозуміло. Зараз однією з таких мотивацій для об'єднання наших людей і щодо віри, віри в те, що Європа дійсно рахує нас рівними, сильними, потужними. І це є такою мотивацією кандидатства в члени Європейського Союзу. Я думаю, що в залі присутно багато людей, від кого залежить це рішення. Я просто хочу вам сказати, що це не просто фраза. Хтось каже з лідерів, це просто технічна річ, почекайте, прийде час відповідний, прийде цей момент. Ні, повірте мені, я знаю, про що я говорю. У нас не так багато мотивацій в Україні бути об'єднаними. Перш за все, це наша держава, наша земля, зберегти наших дітей, щоб вони були живими і щоб нас поважали. А повага – це велика мотивація. І частина цієї поваги – це відчувати себе рівним. Кандидатство в члени Європейського Союзу – це така дрібниця, але для нас вона важлива. Для когось з лідерів це дрібниця, для членів Європейського Союзу – це пройдений етап, а для нас це мотивація. Не забувайте про такі мотивації. І ще важлива річ про те, що ви сказали. Мені здається, це об'єднання. Я знаю, що ця війна об'єднала не тільки наш народ, але й об'єднала лідерів і держави Європи, і держави світу. Я не радий, що це така ціна, війна, але я радий про результат, що нарешті Європа об'єдналась. Вважаю, що сьогодні, коли обговорюється санкційний пакет, коли обговорюється рішення щодо виділення допомоги Україні, починаються такі сигнали щодо розколу, щодо тих чи інших кроків деяких держав. Я вважаю, що не можна втратити це об'єднання, бо воно коштувало багато речей. І третє, про що я хочу сказати. Ви знаєте, не можна зраджувати своїм народам. Українського народу є історичні відносини з деякими народами, і впевнені будуть майбутні відносини з іншими народами Європи. Але є відносини з деякими народами ще за часів Радянського Союзу. Так ось, я вважаю, що якщо ти лідер тієї чи іншої держави, лідер народу, у якого історично міцні відносини з українським народом, ти не можеш загравати з Російською Федерацією, а повинен підтримувати саме тих найблизьких до твого народу людей. Це я звертаюся до деяких лідерів, які, я впевнений, також присутні в вашій залі серед поважних гостей. Я хочу вам подякувати за цю можливість ще раз. Дуже дякую. Пане Президенте, перед тим, як ви нас покинете, хочу вам подякувати за те, що ви присвятили нам стільки часу. Сьогодні серед нас присутній віце-прем'єр-міністр про європейську та євроатлантичну інтеграцію, в тому числі. Тобто ми будемо обговорювати питання інтеграції. Ми хочемо сказати також наостанок, що ви стали справжнім символом потужного лідерства. Ви проявляєте якості, які має мати кожний лідер. Це тягар на ваших плечах. Ви намагаєтеся мінімізувати страждання ваших людей. Чи можете ви з нами поділитися, як ви зараз виконуєте свою роботу? Дуже дякую. Я хочу вам сказати відверто, що для мене це не тягар, для мене це велика-велика довіра українців. І заради цієї довіри, заради того, що мені надано це людьми перш за все, напевно судьбою, я не знаю, обставинами
багато чим, але я за це дуже вдячний. Це велика відповідальність, і я з задоволенням це роблю. Просто з задоволенням, з вірою в нашу міцність, в перемогу, і пишаюсь цим. Я думаю, що зараз я говоритиму від імені всіх тих, хто присутній в цій залі, і не лише цих людей. Ми бажаємо вашим людям всього найкращого, бажаємо вам перемоги і бажаємо, аби страждання вашого народу припинилися. Дякуємо вам за ваш час. Дякуємо, що залишилися, пане президенте. Дякую. Велика честь. Всім нам миру. До побачення. Хай щастить. Дякую.